Інформаційний вівторок триває на каналі «Поділля Центр». В студії Олена Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо! 3 місяці та 8 діб арешту отримав полончанин за невідбуті громадські роботи. Як повідомляють з апеляційного суду області, 29-річного жителя полонного затримали за крадіжку. За це мав 90 годин відпрацювати на комунальному підприємстві. З них відбув лише 24 години. У судовому засіданні пояснив, громадські роботи не відпрацював, бо допомагав людям на городах, щоб заробити грошей. Тож чоловіку призначили нове покарання, обвинуваченого взяли під варту в залі суду. Реанімобіль передали Хмельницькій міській дитячій лікарні. Це благодійна допомога від християнської організації з Норвегії. Автомобіль купили за кошти тамтешніх парафіян. Наразі реанімобіль розмитнюють. Потім він слугуватиме для потреб міської дитячої лікарні. Тетяна Пристикар далі докладніше. Хоч не новий, але зі спеціальною апаратурою, що надаватиме медичну допомогу одразу при транспортуванні. Цей реанімобіль нині передають до Хмельницької міської дитячої лікарні. До сьогодні у медичному закладі ніколи не було власної санітарної машини. А для екстрених випадків доводилося його позичати, розповідає головний лікар міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Це автомобіль, який від початку планувався, будувався як реанімобіль. У ньому передбачено багато місця і спеціальних функції для надання допомоги у процесі транспортування. Деякі частини є, деякі ми плануємо в подальшому дообладнати, і я вважаю, що це буде класний, ідеальний реанімобіль. Реанімобіль – це подарунок від християнської організації з Норвегії. Його придбали за кошти тамтешніх парафіян. Голова християнської місії Ян Туре розповідає, це друга спецмашина для подільських медиків. Ми відвідували лікарню в Дунаєцях 1,5 роки тому і побачили, що в цьому дійсно є потреба. Рік тому ми привезли в Дунаєвці автомобіль, і я розумію, що люди в Хмельницькому теж потребують нашої допомоги. Волонтер Осберн Еріксон додає, допомагатимуть лікарням Хмельниччини і надалі. У планах придбання реанімобіля для лікарень у Смотричі Дунаєвецького району. В майбутньому, я сподіваюся, ми будемо допомагати і надалі. Можливо, одяг, можливо, якісь ліжка або інше обладнання. Наразі автомобіль-подарунок відправили на розмитнення. Потім він перебуватиме у Хмельницькій міській дитячій лікарні. За потреби допомагатиме й іншим медичним закладам області. Тетяна Пресикар, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Збільшилась кількість звернень недужих на серцево-судинні захворювання до лікарів. Про це розповів кардіолог Хмельницької міської поліклініки номер 1 Антон Оголь. За його словами, це пов'язано з різкими змінами атмосферного тиску та погодних умов. Більше скарг, скажімо, пацієнтів, і нам буває тяжче віддиференціювати, що пов'язано саме просто з погодою, а що все-таки з серцево-судинним станом. Первинні звернення також збільшується, звичайно, їх частота, тому що люди, які, умовно кажучи, не відчували підвищений тиск і тому не лікувались, що загалом теж неправильно, починають відчувати певний дискомфорт чи головний біль. І навіть якщо це не прямо пов'язано з їх артеріальним тиском, який давно підвищений, вони все одно звертаються частіше і до нас, і до сімейних лікарів. Дифузна гліома стовбура головного мозку – такий діагноз 3-річній Аміні з Хмельницького встановили лікарі. Вітчизняна медицина зарадити хворобі не може, натомість закордонні медики обіцяють одужання. Батьки розіслали документи до 3 іноземних клінік – в Італію, Туреччину та Ізраїль. Але лікування потребує коштів, яких у сім'ї немає. Тож рідні дівчинки сподіваються на допомогу краян. Докладніше у сюжеті Ольги Нісміянової. Маленьку Аміну добре знають у нас на телерадіокомпанії. Дівчинка неодноразово приходила сюди в гості до своєї бабусі. Не раз брала участь у записі передач. Неладне батьки запідозрили рік тому, розповідає тато дівчинки Олександр, коли Аміна втратила свідомість. Нам ставили токсикацію організму, але ми настояли на тому, що МРТ треба зробити. При МРТ ми обнаружили опухоль у неї в головці, небольшу. Ми одразу поїхали в Київ, обратилися в інститут нейрохірургії. А вже звідти лікарі направили родину у Національний інститут раку. Пухлина знаходиться у стовбурі головного мозку, і це перешкоджає зробити біопсію, тож медики порадили спостерігати. Упродовж року, каже батько, все було нормально до останнього МРТ.
У нее опухоль увеличилась в полтора раза, сейчас она 5 сантиметров, она почти как спичечный коробок. Оно в таком месте, что оно не оперируется у нас. В Европе это лечится, такие болезни медикаментозные, хирургия там совсем другая. Інша й вартість лікування, яка вимірюється десятками тисяч доларів, каже Олександр. А в родини таких грошей немає. Допомагає збирати кошти благодійна організація «Подих надії». Її керівниця Тетяна Юзепчук зазначає, Олександр тривалий час співпрацює з ними, сприяючи армійцям. Зараз допомога знадобилася його родині. Зараз в кілька клінік за кордоном подані документи, тому поки що ми чекаємо, яка саме клініка візьметься за Аміну. От, але кошти вже починаємо збирати, адже, звичайно, розуміємо, що лікування за кордоном коштує тисяч доларів. Прошу допомоги всім. Усім, хто може допомогти, хто не знає, хто... Кто пережил, возможно, такое, потому что это очень тяжело. У нас никто не может помочь. Нам говорят, да, да, есть лечение, но это лечение 50 на 50. Нам сказали, либо же это, она только замедлит рост, но и продлит жизнь ребенка на пару лет, либо же даст толчок для того, чтобы ну, этот рак развивался еще быстрее. Мы хотим уехать за границу, и мы хотим лечиться там. Кошти на лікування маленької Аміни можна переказати на картку Приватбанку з реквізитами, які ви бачите на екрані. Телефон мами Анни Бабійчук 097 722 02 30. Дванадцять хмельничан стали учасниками Вікі-марафону 2018. Статті для вільної енциклопедії створювали в обласній науковій бібліотеці впродовж 4 годин. Писали хмельничани про видатних особистостей вихідців з нашої області. Зокрема, про краєзнавців та істориків. Вікі-марафон – це акція, яку в обласному центрі влаштовують другий рік поспіль на честь появи першої української статті у Вікіпедії. В області визначили переможців конкурсу «Рідна країна, безпечна країна. Як треба поводитись на дорогах». Загалом на розгляд журі надійшло понад 300 робіт від дітей віком від 7 до 12 років. Переможцями на всеукраїнському рівні стали Уляна Хоменко з селища Антоніни Красилівського району, Олег Богач із Кам'янця-Подільського та Максим Малець із Городка. Вони отримали дипломи, книги та солодощі, повідомили в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. «Rock and Book» почав приймати заявки від гуртів, які хочуть стати учасниками цьогорічного фестивалю. Подати їх можна до 25 квітня. Серед охочих оргкомітет обере 5 найкращих гуртів, і саме вони відкриють «Рок-літо 2018». В цьому році проведення фестивалю «Rock and Book» у Хмельницькому запланували на 25-27 травня. До ігор у Франції готуються дві регбійні команди Хмельницького буревісника. У лютому на них чекають матчі спаринги з тамтешніми клубами «Академія», «Бержерак» і «Ажен». Це буде другий міжнародний старт для хмельницьких регбістів у цьому році. Перший, нагадаю, відбувся в Ужгороді. Звідти наші команди повернулися з 3 перемогами. Як хмельничани готуються до змагань у Франції, бачила наша знімальна група. Гравці Хмельницького буревісника відпрацьовують захвати зі спеціальним щитом. Така методика, за словами тренера гравців Олександра Мігунова, дозволяє уникнути травму під час тренувань у спортивній залі. Ми, коли працюємо на дерев'яній підлозі, тут досить травматично робити захвати, тому вправи з паларонними щитами вони дають змогу відчути хлопцям контакт, що їх можуть захватити і в той же час не травмуватися. Тренування в залі і на вулиці, легка атлетика та опановування борцівської техніки. Так хмельницькі регбісти готуються до спарингів у Франції. Туди вони поїдуть вперше, відвідати тамтешній фестиваль регбі в клубі вирішили торік під час міжнародних змагань в Австрії, розповів Олександр Мігунов. Безпосередньо в Австрії вирішили, що потрібно трошки змінити акцент, поїхати повчитись у досить потужної команди з французької академії, щоб набратися певного міжнародного такого досвіду не тільки ігрового, а, скажімо, тренувального. Це така європейська, одна із самих потужних європейських команд, і там найбільш сильно розвинута дитяча регбі.
На регбійний фестиваль до Франції поїдуть 12-річні і 14-річні гравці буревісника. Команду молодших очолює Сергій Приян. Каже, спортсмени готові поборотися за медалі. Ми перший раз туди їдемо, ми були в Австрії, ми теж не знали, чого очікувати. Ми дуже серйозно тренувались, але зараз ми теж дуже серйозно тренуємось. І ми, неважно, які там будуть суперники, ми готові як морально, так і фізично, щоб їх подолати. Систематичні тренування і командна єдність, за словами гравця-буревісника Андрія Драбчука, знадобляться під час ігор у Франції. За таких умов, каже, можна розраховувати на перемогу. Щоб вигравати, ми маємо бути як команда, як справжня команда. Ми в нас в команді конфліктів майже нема. І ми завжди дружні і завжди підтримуємо. Якщо щось не так робиш, то підказуємо. До Франції хмельницькі регбісти планують виїхати 21 лютого. Там вони змагатимуться 2 тижні. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Пізніше їх буде більше. Побачимось.